One with birds old-fashioned harmony, play a simple melody. Тема дизайну в радіотехніці – це та тема, яка мене завжди дуже цікавила на протязі 20 років мого захоплення антикварним радіо. Сьогодні розпочинаю новий відеосеріал «Найкрасивіше радіо світу на думку народів цих країн світу, які мали виробництво побутового радіо». Тож сьогодні розповім вам про найкрасивіше радіо світу на думку італійців. І ви не будете здивовані, звичайно, що воно буде італійським. Якби мене зараз запитали, як виглядало італійське довоєнне радіо і чим воно найбільше виділялось на фоні радіоприймачів інших країн світу, то я, не задумуючись, відразу би вам відповів. Італійське побутове радіо – це в першу чергу свій унікальний неповторний італійський дизайн. Дуже мало країн світу мали такі багатовікові традиції у створюванні вишуканих меблів, як Австрія, Франція, Німеччина, Велика Британія чи Швеція. Але у всіх них були одні спільні коріння та джерело натхнення. Епоха Ренесансу та пов'язаний з нею розквіт культури та мистецтва, які розпочались на території сучасної Італії. Тож ще маємо ми дивуватись, що вишуканий дизайн італійських меблів перекочував у вироби італійських виробників радіотехніки. Такого різноманіття варіантів дизайну ви, мабуть, не знайдете в радіоприймачах жодної іншої країни світу. Тут ви знаєте саме своє радіо на свій смак, від самого маленького бюджетного радіо до розкішних радіоконсолей. Можливо, я вас здивую тим фактом, що саме Італія в довоєнній Європі була лідером по виробництву двох типів радіоприймачів – розкішних радіоконсолей і ще більш розкішних радіобарів. Саме один такий шедевр дизайну одного разу, 10 років тому, потрапив мені на реставрацію. Знайомтесь, радіобар Радіо Марелі, невідомої моделі з далекого 1948 року. Такі шедеври дизайну не часто побачиш в інтернеті. Ще рідше їх можна знайти на eBay, а побачити на власні очі – це взагалі неймовірне везіння. Відразу признаюсь чесно, я багато років займаюся реставрацією, власними руками відреставрував більше 1000 радіоприймачів, але я ще не зустрічав більш стильного і красивого радіо, ніж цей Радіо Марелі. Хоча ні. Є ще один італієць, і про нього, можливо, буде розповідь у одному з наступних відео. Але зараз мова не про це. У мене були більш витончені американські зеніти чи інші американці, були крикливі французи в стилі арт-деко, були шведи з дивовижно красивими комбінаціями шпону різних дорогих порід дерева. Але дуже рідко зустрічались шедеври дизайну з таким гармонічним поєднанням всіх цих рис в одному виробі. Цей радіобар саме з цієї категорії, і він перевершив їх усіх. Навіть якби це був не радіобар, а проста звичайна радіоконсоль, то її визначені напівкруглі форми боків вже заворожили б нас естетикою дизайну та красотою малюнку шпону, які милують око і від яких важко відірвати свій зір. Але це радіобар – дивовижний девайс, який живе у своїй власній категорії. В одному корпусі поєднує радіоприймач, програвач рампортівок, підсилювач звуку, високоякісну акустичну систему і бар для віскі, коньяку чи дорогих вин. Коли двері бару відчиняються, здається, ніби ви відкриваєте двері в портал до казки з дзеркалами та чарівним світлом. Це краса, яка зачаровує з першого погляду. Переконаний, що ви такого ще не бачили. Пропоную декілька хвилин насолодитися цим дивовижним дизайном, без моїх коментарів, бо здається, що вони тут зайві.
Продовжуємо. Ви ж пам'ятаєте, що це відео називається «Саме красиве радіо». Чи не так? Тобто саме красиве, але не саме досконале радіо. Бо на титул самого технічно досконалого радіо воно точно не претендує. Це звичайний радіоприймач на 6 радіолампах, без видатних характеристик. Програвач грампотівок теж бюджетного рівня, хоча тут він уже замінений на більш сучасний. Але, незважаючи на свою технічну скромність, синергія радіолампи 6V6, водотактному підсилювачу звуку та великого 12-дюймового динаміка створює надзвичайно гармонічний звук, який надзвичайно приємний для вуха будь-якого меломана. Це служить нагадуванням про те, що в золоту епоху радіо душа та стиль часто переваджували старі технічні характеристики. Спробую вам продемонструвати цей звук декілька секунд, що, звичайно, YouTube його не заблокує. Ну як ваше враження? Приємний живий звук. На жаль, я не можу його довго демонструвати через політику авторських прав на YouTube. Тому далі просто послухайте музику, дозволеної для використання авторами фонотеки YouTube. І просто насолоджуйтесь стилем і красотою дизайну цього шедевру 40-х років минулого століття. Мені дуже сумно від усвідомлення того факту, що зараз такі шедеври вже не виготовляються. На жаль. Ви передивились першу частину серіалу про найкрасивіші радіо світу і познайомились з італійським радіо. На черзі розповіді про шедеври дизайну радіо з інших країн світу. Якщо кому цікаво, не пропускайте. А на сьогодні, будь ласка, лайк, коментар, підписка. Це дуже мотивує. Дякую за перегляд. До зустрічі!